Заробити завдяки хобі. На фестивалі «Відеожара» у столиці успішні відеоблогери розкрили деякі свої секрети. І тепер все знає Ірина Баглай. Вони захоплюють інформаційний світ. Дедалі більше людей опановують блогерство. Щоб отримати мамин дозвіл і підтримку, Кірі довелося постаратися, аби привернути увагу своїх майбутніх фанів з першого ж відео. Якщо за перше відео у нас буде мало підписників, то ми удаляємо канал. А якщо багато, то залишаємо його і будемо розвиватися. Перше відео у мене було знайомство і набрало 300 підписників. За час. За час. А к концу дня у тебя было 30 тысяч подписчиков. Да. Я проиграла и не жалею о том, что проиграла этот спор. Теперь Кира – профессийный блогер. У неї більш як мільйон підписників на YouTube-каналі. Наступний рубіж – 2 мільйони. І досягти цієї мети допомагає відомий блогер. Ми делали розыгрыши, ми привлекали посторонніх блогерів, з которыми хорошо общались, і всі вместе показали, наскільки искренний і добрий ребенок Кира, і вона понравилась дійсно і дітям, і взрослим. Позитивні відео про тварин, своє життя, гумор і челенджі – це те, що моментально набирає перегляди, те, на що є попит. Прежде всего, юмор. Юмор, лайфстайл, влоги, там, де люди показують свою життя. Очень популярна музика, очень гіперпопулярен детський контент. Понад 600 таких блогерів уже вчетверте збирає фестиваль відеокреативу «Відеожара». Тут фанати можуть зустрітися із своїми кумирами. Очень-очень приятно, когда ко мне подходят, когда там некоторые дети, вон, ко мне там девочка подошла минут 5 назад, и она начала плакать. Мне прям тоже хочется плакать, это просто так мило. А популярні блогери розповідають, як досягли успіху і як хобі може принести не лише моральне задоволення і славу, а й фінансову винагороду. Большинство блогеров, которые здесь, они скажут то, что они на этом зарабатывают, я в том числе. Вот, сейчас время, когда ты можешь заниматься, скажем так, ты можешь монетизировать свое хобби. До конца лета мне надо сделать миллион, потому что ну, это уже другой ранг, скажем так. Вот, это круто, это интересно. Організатори фестивалю ставлять за мету по зонах популяризувати блогерство і вчити відповідальності за поширений матеріал. Нам хочеться, щоб ми не слідували трендам, а створювали тренди. Плохі речі відбуваються не тому, що це роблять плохі люди, а тому, що хороші люди нічого не роблять. Ми вважаємо себе хорошими людьми, нам хочеться говорити об відповідальності за контент, за свою аудиторію. Фестиваль став зоною відпочинку на 3 дні для блогерів і їхніх фанатів. 9 сцен і 15 тематичних зон за інтересами і спрямованістю. Зокрема, для тих, хто захоплюється іграми, швидкістю і спортом. Ірина Баглай, Дмитро Курченко, подробиці, телеканал «Інтер».